До Хмельницького 50 вимушених переселенців приїхали із Куп'янська. Одній з них – Любов Остапенко із чоловіком. На інвалідному візку жінка пересувається 1,5 роки. Супроводжувала переселенців віце-прем'єр-міністрка України Ірина Верещук. Поїсте зараз відпочините, а потім вже з Богом поселитесь. Добре, там неможливо, ви ж бачили, там дуже важко. Ми дуже раді, що ми до вас приїхали. Дзвоніть своїм туди, кажіть, не бійтеся, переїдьте, там буде дуже погано. Ми ще заберемо людей. Ми заберемо людей, у нас є можливість, ми всі тут допоможемо. Ми ж розуміємо, як буде важко взимку. Бідні люди будуть страждати. Нащо? Заберемо сюди, от на Хмельниччині, ну все ж краще, тут легше доїхати. Нас там немає ні світла, ні газу, тепла, нічого, зв'язку немає, да, зовсім. Ми інтернету немає, нічого немає. То нам легше тут вам помогти, чим туди добратися. Любов Остапенко розповідає, з перших днів повномасштабного вторгнення із сім'єю жили в окупації. Ми ховалися по підвалах, щоб не контактувати, дуже боялися, дуже. І підірвали там своє здоров'я. Тепер дуже потрібне лікування і реабілітація. Дуже хочу вилікуватись і ходити своїми ногами. Дуже хочу. Це моя мрія, я до неї йду. Усіх внутрішньопереміщених осіб поселили в одному із закладів освіти громади. Його директорка Оксана Лижник каже, батьки поставилися із розумінням щодо поселення внутрішньопереміщених осіб. Ми розуміємо людей і розуміємо те, що їм потрібно десь дітися. Ми кожен в своїй домівці, а на жаль, але їм приходиться тікати. Бо ми нам сказали, ми тільки двома руками сказали за і без ніяких проблем, ніби ми забезпечимо харчуванням, забезпечимо теплою водою, їжею. Зараз дітки розподілені по місту Хмельницькому, в інших навчальних закладах. Ми доробляли укриття, так як в нас укриття всього 37 квадратів, ніби діток багато. На 2 тижні ми приймаємо ВПО, а далі ніби нам планують з 1 листопада відкрити наш садочок для наших діток. Людмила Шептицька працює у закладі кухарем 39 років. Говорить, відчуває відповідальність за приготування їжі. Переживаємо і хочемо, щоб все було добре, щоб люди комфортно було людям, бо це ж біда у нас. Да, ми дуже переживаємо. Та розповідає, які страви куштуватимуть на обід та вечерю. Буде вермішель з м'ясною підливою. Далі буде у нас чай, хліб. А далі у нас буде вечеря, яка буде овочевий плов. Плов буде овочевий. Далі будуть у нас снеки. Далі у нас буде кава і буде пюре яблучне. Розкладає свої речі на тимчасовому місці проживання Олена Гагаріна, яка разом із 10-річним сином та чоловіком переїхали до обласного центру. Останні 3-4 тижні – це Куп'янськ. Це було щось. Нервна система нарушена, тому що стріляють везде, все летить. Страшно не за себе, страшно за дітей. Ми вирвались з Куп'янська, чому? Щоб спасти дітей, щоб вони цього більше нічого не бачили. Жінка на 9-му місяці вагітності. Каже, чекають на хлопчика. Тому планують залишатися і надалі у Хмельницькому. Якщо в Куп'янську вже нічого не залишиться, будемо ми здесь корні пускати. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.